Доброго ранку, друзі! З вами в ефірі у програмі «Клавіші» у студії «Чорним по білому». І з нами, в нас сьогодні гість у програмі «Клавіші» – це лідер гурту «Цвіт кульбаби» Василь Марущак. Василь, привіт! Привіт, привіт! Доброго ранку! Привіт. Як настрій? Суперовий настрій. Знаєш, позавчора була наша весна, а сьогодні вже знову зима, але це заїхав у Львів і зразу собі так згадав, що Львів має чимось здивувати. Як не дощем, то снігом, знаєш, і то дуже прикольно. Ну, до речі, насправді на мене погода не впливає, як там на інших там і тому подібне. Я знаю, що для тебе Львів – це є особливе місто. Розкажи трішки, чим воно особливе? Ну, воно, по-перше, особливо тим, що ще з студентських років, я тут 2 роки навчався, служив в 8-му СКА, навчався в Інфізі, і це були такі незабутні студентські роки. А, до речі, і тренував, я тут тренувався, я не просто ходив, гуляв по клубах і пиво пив, там хтось навчався і відпочивав. Насправді, кожен день в мене був такий маршрут, це Підголоско і СКІФ стадіон. Там тренувався, там жив. І тобто отакі моменти були, що кожен день через центр я пішечком собі ходив туди-сюди. Тобто за 2 роки можна, я вивчив, можна сказати, весь Львів. І це для мене як друга домівка. Я кожен куточок тут знаю, знаю, куди треба пройти. Навіть, ну, одним словом, все-все знаю. Особливо тим, що тут дуже класні люди. І дуже подобається мені виступати з концертами у Львові. Я не знаю чому, ну, можливо, навіть я навіть не скажу, ну, навіть не, ну, точно скажу, що навіть більше, напевно, ми у Львові себе краще відчуваю, ніж, наприклад, там десь Івано-Франківську, коли приїжджаєш вдома. Та. Тому що я, ну, не знаю, по-перше, люди зовсім такі, знаєш, теплі, класні, з посмішками, і хочеться тільки давати якісь такі, знаєш, таку енергетику дати, щоб вони всі були щасливі. Після цього там ми купа знайомих, в мене дуже багато знайомих, дуже багато студентських ще часів, знаєш, і дуже багато концертів тут провели також. І, ну, взагалі, ну, якось така атмосфера дуже така домашня. А чому ще таки залишився в Івано-Франківську жити, а не у Львів? У мене була ідея, ну, не то, що ідея, у мене була, коли я навчався, я хотів страшно жити у Львові. Я скажу чесно і відверто, що в мене була така штука, але коли я відслужив 8-му СКА, і я приїхав, ну, на місяць додому, в Франківськ, і принаймні я не знав, чим далі, що я буду займатися. Тобто в мене не було, там ще не було групи, так, і так далі. Я закінчив, взяв диплом як там, фізрука, так, і перше, що зразу мені запропонували, то поїхати в Карпати в табір, якраз літом, де відбув я дітей виховував, тобто вважатим, можна сказати, так. Потім я пішов на роботу в вищий навчальний заклад Івано-Франківський, і якось воно так мене, той Франківськ, знову затягнув додому, щоб залишитися. Але в мене було дуже багато таких моментів, що я просто приїжджав сюди, коли ще навіть не було Цвіт кульбаби, я приїжджав просто на зустріч з випускниками. У мене тут багато друзів, спортсменів залишились, які зараз дотепер проживають. Ми спілкуємося, десь бачимося і на концертах, і якщо якісь є змагання, я завжди відвідую такі змагання, і ми десь там зустрічаємося, є про що поговорити і так далі. Але момент приїхати у Львів, я не знаю чому, тому що, напевно, по-перше, напевно, легше було зробити, склепати банду, таку, ну, можна, колектив, щоб десь, напевно, в себе вдома більше все знаєш. Тобто тут, можливо, так, і з часом воно би знайшлося, там якісь хлопці, так, там репетиційна база і тому подібне. А там якось воно все було простіше, і воно, принаймні, зараз так само є. Одним словом, ми от
пишемо пісні там в Києві, так, відеокліпи знімаємо також, десь або в Києві. Останній ми в Франківську знімали, це був карантин, і ми такі бюджетні, можна сказати, робили, так, бо трошки зекономили дещо. І зараз комфортно просто в Франківську жити, і, а приїжджати сюди відпочивати і з концертами. Ну, але я кажу, що то доля, якщо б не Франківськ, то б ви, можливо, не попали на концерт, і ви не створили ці кульбаби. А якщо б Львів, то ви були фізруком в якомусь навчальному закладі, отак от би вийшло. Так, напевно, що в мене ще був варіант лише залишитись в цьому, в СКА, з погонами, може би ходив зараз там по зеленій території. По зеленій території. Ми зібрались тут і для того, щоб поговорити про концерт, який відбудеться 8 березня у центрі Довженка. Всі баби як баби, а ти королева, всі знають цю пісню. Розкажу, що коли я готувалась до інтерв'ю, дивилася, що кожна пісня – це про жінок, про дівчат. Ну, про що можна ще писати? Про, ну, нормальні пацани нормально мають любити своїх дівчат. Я, як нормальний пацан, так, то всі пісні пишуться про дівчат, всі можуть сказати, ага, про ох, він там бабнік, і Катерина, і Рижа, і Королева, так, і Хуліганка, і тому подібне. Насправді всі назви і всі пісні – це є введені персонажі. Ну, не знаю, ну, якось так народжуються пісні, всі хтось кажуть, комусь це подобається, комусь може не подобається, але ми маємо свої такі шляхи, ми творимо те, що йде. Що буде відбуватися саме 8 березня на концерті? Ми готуємо офігенний плейлист, зразу скажу, будуть старі хітяри, там, Королева, по барабану, Рижа, ті, що пісні всі знають, так, і будемо дивувати новими піснями. Ну, «Манікюр» буде, яка недавно, минулого року ми запрезентували, і будемо ще здивуємо нашою новою піснею, яка має назву «Звізда балета». Оце буде дуже класна пісня. І знову ж таки про дівчат. Це опять же, так, знову ж про дівчат, і вона, в принципі, ну, її треба почути. Одним словом, 8 березня, на День весни, можна буде почути, і не тільки, можна навіть на місці десь можна і потанцювати. Ну, я скажу, я була 2 рази на вашому концерті, я ніколи не думала, що ми будемо сидіти, розмовляти, що ми познайомимося так, тет-тет-тет. Я була в Куликові, це був концерт, фестиваль, і я була, це була Ірина Федишин, давала концерт в цирку. А, в цирку. В цирку, так. І коли... Коли ви вийшли з 2 своїми піснями, це була «Королева». Коли зал встав, ця енергетика була просто шалена, неймовірна. Цирку я пам'ятаю, так, це був і Наска, ми ще якось виступали з Ірою. Ну, ми виступали, запросили нас на свій концерт, як ми були гостями, так, але то була енергетика дуже потужна, чесно кажучи. Я скажу чесно від себе, що коли співають від кульбаби, сидіти на місці і стояти точно не можна. Це реально, ну як сидіте? Що для для вас є 8 березня. Чи ви вважаєте, що це є один день, чи кожного дня треба для жінок робити свято, от для своєї, наприклад, дружини? Ну, насправді, я думаю, що свято має бути кожного дня, так? Але День весни, тобто такий, от, ну, якось має бути по-особливому, тобто не можна робити для дружини, для дівчини кожного дня якісь там маленькі так, сюрпризики і так далі. А от загалом десь привітати, наприклад, от, наприклад, так як я 8 березня на День весни буду вітати цілий Львів дівчат. Тобто це один день тільки такий є, де можна прийти, виступити і привітати всіх. Одночасно, можна сказати, так. Тому воно якесь є така святковість, тому що дівчата, ну, вони надихають, ну, я не знаю, ну, просто хочеться зробити для них приємно, не тільки там якісь пісні писати, і просто посмішки дарувати, так, і так далі. Просто хочеться зробити їм свято. Тепер я розумію, чому ваше хобі – спорт і дівчата, коли я читала про вас інформацію, хобі – спорт і дівчата, і внизу – сімейний стан, одружений. Як дружина реагує на дівчат, які є багато в кліпах, до речі? Ну, скажу, мені дуже повезло з дружиною, тому
У нас немає ніяких таких, ну, вона розумієш, це робота, вона розумієш, це, ну, це шоу-бізнес. Тут є такі моменти, де треба, ну, десь зіграти роль, тим більше режисери, які, з якими я працюю в кліпах, вони завжди хочуть, щоб я був в головній ролі. Я не знаю, чому. Вони кажуть, от я бачу тебе. Ну, у нас був такий момент, що ми зняли один кліп. І просто взяли інших, і воно, ну, воно не читається, якби так. Всі хочуть бачити отакого, ну, не знаю, такого фраєра, мабуть, чи як. І вона вже не те, що змирилась, вона просто знає, що це просто робота і все. Хочу запитатися, ну, не хочу про погане, але все ж таки хочу запитатися трішки про карантин. Що от дав карантин? Що може змінилось? Може щось в кращу сторону змінилось? Насправді в карантині стало все в кращу сторону. Тільки один мінус. Заборона концертів, це спілкування живе, воно не вистачає. І можна сказати, ну, це великий такий, можливо, мінус, так? Але є багато позитиву. Ну, наприклад, під час карантину, на початку ще минулого року, з'явився час просто дотягнути всі хвости інших пісень, які там в мене десь там, я завжди, якщо в мене є, записані, так, куплетик не вистачає, там ще щось і тому подібне. Тобто собі є час посидіти, подумати, на репетиційній базі посидіти, щось інше придумати. Великий плюс присвятити сім'ї час з дітьми погуляти, просто погратися і тому подібне. Тобто є моментів багато. І навіть написалися пісні під час карантину. Тому це і великий такий, можна сказати, і ще й кліп зняли під час карантину. Тобто я рахую, що це є позитив. Ну, бо завжди треба брати позитив. Ну, є ситуація, так. Ну, але не можеш зразу падати духом, коли все, корона, все пропало і тому подібне. Насправді треба шукати, кожен має для себе знайти якийсь позитив і з цим позитивом йти вперед. Тому я думаю, що це кожен має таке робити. Я вважаю, що якісь матеріальні цінності пішли на задній план, ми якось так себе адаптовували, так. А цінності більш сімейні і родинні, якось так. Добре, що мене цікавить таке, концерти, які відбувалися за кордоном. Зараз що з ними? Є якийсь прогрес в них? Ну, я скажу, що минулого року на осінь у нас було заплановано 5 концертів по Штатах. І вони відмінились, бо там конкретно поставили карантин до 31 грудня. Так? І ми зразу скасували. Тобто ми не скасували, перенесли. Можливо, буде, я подивимося, яка ситуація цього року буде, але це все буде на осінь. Також ще мало бути в Канаді один концерт. Хотіли онлайн, але ми щось так подумали, це не то. Ми зробили, до речі, один концерт у Львові, ми робили онлайн-концерт. І, можливо, він, можливо, як з боку дивитись там через екран, можливо, воно нормально. Ну, для мене воно не нормально. Тобто, коли, наприклад, стоїть дві камери на тебе, тебе знімають, і ти тут віддався повністю, так, віддаєшся, і нема віддачі, нема того спілкування. Ну, не те. Так само в цій самій Канаді, наприклад, пропонують, ми вам дамо гонорар, так, заплатимо, все окей, давайте ми зробимо онлайн-концерт. Я відмовився від цього всього, тому що я сказав, що я не передам те людям, що ми вартуємо. Тобто, ну, я маю на увазі, що як ми себе поводимо. Я хочу просто спілкування з людьми. Давайте краще в кращі часи перенесемо, щоб зробити наживо, поспілкувати, поспівати разом. Тобто, за кордоном всі хочуть української пісні, всі хочуть співати щось, навіть ті самі українські народні пісні, чи навіть ті самі «Баба, як баба, ти королева». Тобто вони хочуть, а через онлайн це не зробиш. Тобто на дивані лежати і співати, ну, це не те. Це не для цвітку баби. А хто саме слухаєш за кордоном? Хто саме? Це українська діаспора, українські люди приходять на концерти. Чи є і жителі? Ну, насправді, якщо так взяти, то я думаю, що
всі артисти, українські артисти, які приїжджають за кордон, то я думаю, що всі, і в них, на нас всіх, це одна публіка, це українці, діаспора, яка вже довго живе десь там, і вони заскучили за українським, вони знають всіх виконавців, вони знають пісні. Напевно, ще більше віддачі. Я скажу навіть більше. Є в мене є друзі, які десь там в Сполучених Штатах вже давно, і вони там десь працюють, десь хтось на будові, хтось там євроремонти роблять, вони включають всі радіостанції українські, і завжди всюди українські пісні. Навіть плюс є радіо українське, тому достатньо української музики, а коли слухати, це класно, але коли вони бачать, що хтось приїжджає з України до них, то вони всі приходять. Останній концерт в Лондоні, це було підтвердження, що от було дуже, дуже класно, було, ну, не знаю, там 300-400 людей, але це було круто, коли всі співають «Баба як баба», там по барабану, народні пісні, тобто це була така атмосфера не передати. Ще більше, напевно, віддаються, бо наші люди вже звикли до того, багато, перенасичення, а там цей. Хочу ще запитатись стосовно якихось корпоративів. Угу. Які корпоративи, комерція, страшно, на яких заробляються гроші? Страшно люблю корпоративи, бо там можна в два рази більше хапнути, ніж на таких концертах. Ну, хапнути в гарному розумінні, бо для того, щоб хапнути, треба потім зробити гарний кліп, гарну пісню зробити, так і тому подібно. Минулий рік, скажу відверто, нового року у нас не було. Ми не виступали і не було навіть. Ну, принаймні, один, можливо, корпоратив був, і все. Тобто, були такі моменти, де хотіли ще щось робити, але люди боялись, мабуть, дуже. І з одної сторони, всі мене, я на якомусь ефірі казав, я не хочу виступати, там, якщо тебе запросять зараз з концертом, чи ти би поїхав. Я на День міста мова йде, коли йде скупчення людей. Можливо, я би навіть відказався, тому що я би не хотів, щоб я був учасником десь якогось того спалаху серед великого концерту. Наприклад, коли ти виступаєш, люди приходять просто подивитися, а через три дня там дуже багато дізнаєшся, що там місто в червоній зоні, не дай Бог. Так? Тобто, ну, є такі моменти, які я на рахунок цього також обдумую. Краще зробити якісь такі, от, наприклад, ми 8 березня робимо концерт, так, то буде, все буде в рамках дотримання карантинних норм. Тому я думаю, що тут проблем не має бути. І я думаю, і зразу хочу попередити, якщо хто буде на концерті, то обов'язково приходьте з масками і дотримуйтесь, не робіть, можуть бути якісь провокації, тому подібне. Ми робимо спільну роботу, ми хочемо подарувати вам радість і хочемо з вами гарно відпочити, тому треба себе чемно поводити. 1 квітня кожного року ви святкуєте день народження гурту «Цідкульбаби». Цього року ви будете святкувати? О, я навіть не знаю, чесно кажучи. У нас, в принципі, 1 квітня ми планували виступати. Як воно буде, поки що не зрозуміло. Тобто ми хочемо, минулого року ми зробили, ми подарували просто класний подарунок. Ми розіграли тур по Європі для наших шанувальників. Це відбулося в нас на сторінці в Інстаграмі, в Фейсбуці, де можна було кожному собі зайти, виконати всі там умови і виграти просто тур. І це відбулося. Тобто ми зробили подарунок, але такий подарунок, як творчий, то не було. Не знаємо, як цього року було. Тобто зараз це під знаком питання. Ще хочу, до речі, про подарунки. Ми сьогодні розіграємо два квитки на концерт в Довженка «Цідкульбаби». Ми подаруємо два квитки, але до кінця дня на нашому YouTube-каналі буде збережене оце наше інтерв'ю. І ми по коментарях, ви маєте підписатися на нас, поставити лайк на інтерв'ю та коментнути. І ми з Василем оберемо найкращий коментар, який нам сподобається, і розіграємо. А ще я додавлю, якщо можна, якщо хтось зніме якісь там відео,
відосик можна десь там, щоб вони поспівали, закинули, а я ще альбомчик. А ще альбом. Нема питань. Дивіться, скільки подарунків. І виберемо переможця. Добре. Тоді очікуйте ефіру нашого інтерв'ю у YouTube-каналі. Ми будемо інформувати і оберемо. До 8 березня ми вам подаруємо два квитки на концерт від Кульбаби. Хочу ще поговорити про нову пісню «Манікюр», яка вийшла на карантині. Кліп знятий був досить недавно. Так. Відзняли. Зараз хочу трішки поговорити не про дівчачий манікюр, бо це стандарт, а про чоловічий. Зараз цьогоріч мода манікюру чоловічого. Чи ви пробували собі робити манікюр? Можливо, чистку, можливо, фарбували на нігті? Так, було таке, і деякісь мірі є таке. Ну, я думаю, це нормальні речі, тому це і в першу чергу гігієна, тому я думаю, це не є щось таким, це не є кримінал, не є криміналом, так. А на рахунок манікюру, там пісні. Саме фарбування. Фарбування. Бо зараз тренд чоловічий. Я думаю, що в мене все попереду, в мене підростає маленька королева моя. Ага. І вдома, так, вона вже їй вже зараз півтора року, але я думаю, що вона вже мені починає, вона вже деколи інколи бере фломастер, вже мені хоче пуніки. Але я так відчуваю, що скоро перейде на лак і прийдеться мені терпіти. Ну що зробити? Справжній тато мусить терпіти такі речі. Ну я думаю, це не є щось страшне. Ну, можете спробувати. Так, а про саму пісню? А про пісню пісня. Реально народилася дякувати дівчатам з Фейсбуку, можна сказати. Одного якогось такого прекрасного дня я відкрив Фейсбук під час карантину, і дівчата почали там кіпіш. Всі салони закриті. Дівчата, хто робить манікюр? Де можна пофарбуватись, де можна підстригтись, тому подібно. І я думаю, йолі-палі, треба якось підтримати дівчат, щось треба зробити. Я думаю, я напишу пісню про манікюр. І я написав, в мене була така колись, я не знаю чому, в мене найкращий манікюр, який я, ну так можна сказати, люблю у дівчат, це і французький манікюр. Це ще з часів. Коли я викладав у вищому навчальному закладі, в мене була така, я вже там не викладаю, вже можу сказати, і якщо хтось буде бачити студентів, вони можуть сказати, о, це правда. На кожен залік з дівчат, хто приходив з французьким манікюром, плюс один бал. Клас! Я буквально вчора робила новий манікюр. Ну чому я не відчула? А в мене така думка промайнула. Можливо, треба французький зробити. І в мене от таке було, я завжди, я не знаю, 13 років пропрацював фізруком, так? І в мене були свої фішки. Тобто я допомагав дівчатам, хто не міг там здати там якісь вправи, так, тому подібно, і хотіли кращу оцінку, вони знали, що треба прийти з французьким. Він приходив, спеціально ставив чик на стіл. Він каже, я сьогодні отак прийшла. Або хто приходив на пари, отак робили. Ми сьогодні були такі моменти, що навіть ця група приходила з французьким манікюром. І в мене це вже французький манікюр, всі тих 13 років, і я тут вирішив написати просто пісню про манікюр. Дружині повезло з чоловіком, тому що інша дружина мусить пояснювати, що мені треба манікюр, дай ти мені гроші, а ви це все розумієте, дружині досить повезло. Про плани трішки поговорити, вже вертаються, вже є афіші, вже є розписані там концерти. Поки що ми працюємо над афішами, над списком, де ми будемо виступати. Я думаю, що якщо буде все добре, то вже після Пасхи ми більше дамо, більше таких концертів. Бо то зараз і піст починається, і свята там будуть підходити і так далі. Я думаю, що ми вже десь на травень підготуємо більше десь трошки по Україні покатаємося. Тому треба слідкувати. Всі новини будуть на наших сторінках в Фейсбуці, в Інстаграмі і на сайті нашому. Підписуйтесь на ці Кульбаби. Так, слідкуйте, подорожуйте і ходіть на концерти. І я хочу сказати, що нагадати, що 8 березня можете проанонсувати. 8 березня чекаю всіх королів з Львова, а також їхніх нормальних пацанів, яким все по барабану, у нас на концерті. Центр Довженка на Сихові буде весело. Я обіцяю, що будемо робити все, бо ми вже скучили за живим спілкуванням, за живими концертами, все буде наживо, тому ми
ми не фанерщики, як кажуть. Ми, під нас... фанеру, до речі, табу. Василь, десь в одному інтерв'ю ви сказали, що ви під фанеру не співаєте. Ні, в мене є одне велике таке табу, що фанера – це тільки може бути при зйомці відеокліпів, коли знімається відеокліп, але це технічно просто все. Все решта ми виконуємося наживо, у нас немає фанери. Ну що ж, я хочу сказати вам, що я сама була на двох концертах, я не сиділа на місці, я танцювала. Зараз я попрошу Василя, там, коли камери вимкнуться, що він мені щось заспівав трішки, починається. Я ще потанцюю. Я потанцюю і скажу, нагадаю, що ми розіграємо два квитки на концерти «Цвіт Кульбаби». В Ютубі сьогодні буде інтерв'ю, коментуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. А ще можете відзняти відео з піснею «Цвіт Кульбаби», будь-якої, позначити Василя і «Цвіт Кульбаби», і тоді він подарує ще альбом з автографом. На концерті. На концерт і два квитки. Ну що ж, я дуже дякую, Василь. Дякую, дякую. Ранок видався чудовий, мені супер. Настрій гарний. До гори, дуже піднявся. Дякую за знайомство. Радий, радий також. До зустрічі. Цьом-цьом, па-па. Па-па.